Автівку без ввімкненого світла, тому що фари були розбиті, патрульні побачили на вулиці Шевченко. Як з'ясувалося пізніше, автомобіль ВАЗ-21099 в районі перехрестя Шевченко та Бажанова врізався в Форд. Та саме тікав з місця ДТП. Поліцейські спробували зупинити машину, але водій не відреагував та полетів у напрямку станції метро «Київська». При цьому створюючи аварійні ситуації, небезпеку для пішоходів та інших водіїв, став учасником аж 4 ДТП без постраждалих. Зупинити гонщика вдалося лише за кілька кілометрів. Інший екіпаж отримав орієнтування та заблокував дорогу на вулиці Академіка Павлова. Водій здійснив знову ж таки зіткнення з патрульним автомобілем «Пріус», внаслідок чого постраждали 2 інспектора патрульної поліції, які отримали забої. Також за попередньою інформацією, ДТП, яка сталося на вулиці Шевченка, там один із пасажирів також отримав травми, забої м'яких тканин, його було також госпіталізовано до медичної установи. Водія відразу ж затримали. За попередньою оцінкою патрульних, чоловік був у стані сп'яніння. З'ясувалося, що було ще 2 учасників шалених перегонів. Пасажири 99-ї, дружина та маленький онук Керманича. Дитина не постраждала. Загалом 6 розбитих автівок та 3 в лікарні. Травми у всіх неважкі. Інформацію про те, що водій ВАЗа знаходився в стані алкогольного сп'яніння, сьогодні підтвердили медики. Галина Шподерева, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.